Всім привіт! Робимо краш-тест дропаутів з програми Action. Так много нашумівши нашому фото. Що ми маємо? Болт М16, імітіруючий оську кромотора. Так? Проточки нормальні під 10 мм. Тобто плотно заходячи в дропаути нашої рами. Встановлюємо їх так, як має бути. Шестигранкою зажимаємо стяжний болт. Дальше. Динаметричний ключ. Дивимося ми шкалу. Встановлюємо для початку, наприклад, що ми маємо 175. Наступна шкала 210. 210 ньютонометрів встановлюємо. Так, видно? Видно, вроді, так. Хорошо. Зажимаємо упор. Непосередньо сам тест. При досягненні нужного моменту ключ повинен щелкнути. Так, як любий динаметичний ключ. Пробуємо. Бачимо. Тобто пару знакопіремінних нагрузок. Що, увеличуємо ставки? Да, давай. Треба, звісно, зауважити, що розраховано 300 ньютонометрів на два дропаута. Ми даємо 245, трошки більше, даємо, наприклад, 250 ньютонометрів на один дропаут, тобто 500 ньютонометрів в сумі. Це у нас дропаут 5 мм, так? Так, так. І усилитель 8 мм. Пробуємо. 250 ньютонометрів. Будь ласка. Це у нас що, кальоний болт? Це в нас кальоний болт М16. Тобто, ну, на уровні бреда, розумієте? 250 ньютонометрів він витримує на скручування. Ну що, їдемо далі. Тест номер 2. Піднімаємо ставки далі. Забираємо стяжний болт усилителя повністю для чистоти експерименту. Оська та сама, тобто ми її наново перепиляли, ті самі 10 мм. Маєш штангу, щоб штангу поміряти? Ну, якщо вона нормально заходить в посадочне місце, значить... Має навіть, щоб була товщина дропаути. Ну, що зараз робимо, без проблем. Починаємо знову, 200 ньютонометрів. Ставимо. Так, щоб для гарантії ставимо, є в нас хороша міточка, 210. Зліва бачимо мітку, 210 ньютонометрів. Зажимаємо упор. Погнали. Дропаути без усилителя тримають 200 ньютонометрів. Це в сумі 400 ньютонометрів без усилителя.